Перші результати місцевих виборів на Кіровоградщині. Газопостачання у постраждалих мікрорайонах Кропивницького досі відновлюють. А в обласному центрі вже відібрали учасників реаліті-шоу, які будуть змагатися за квартиру. Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Степан Цапюк привітав Сергія Кузьменка з перемогою на виборах міського голови Олександрії. Офіційних результатів виборчих перегонів ще немає, втім, як свідчать дані екзит-полу соціологічної групи «Рейтинг», оприлюднені у день виборів, Сергій Кузьменко набрав 55,5% голосів. Також за паралельним підрахунком штабу кандидата за нього проголосували понад 56% виборців. Кандидат на посаду міського голови Сергій Кузьменко подякував олександрійцям за підтримку. Дякую тим, хто прийшов на дільниці і зробив свій вибір, зробив його на користь змін. Кожен голос для мене важливий. Дякую за вашу підтримку і віру в мене. Я так само вірю у вас, зазначив Сергій Кузьменко. Станом на 16-ту годину лише 24 дільниці зі 120 здали бюлетені в Подільську та Фортечну територіальні виборчі комісії в Кропивницькому. Останні планують завершити свою роботу через 3 доби. Як триває процес, бачила Анна Гончаренко. Члени 894-ї дільниці приїхали до міської територіальної виборчої комісії о 8-й ранку. Тут повинні здати бюлетені для голосування за депутатів обласної ради та Кропивницького району. Уже більше 4 годин чекають своєї черги, аби передати комісії бюлетені та протоколи. Кажуть, багато часу витратили на підрахунок голосів та оформлення протоколів. Скаржаться, від недосипу та очікування втомилися. Не сильно себе відчуваєш комфортно і взагалі людиною, тому що треба вистояти на вулиці і... Вони виносять оці скамеєчки тільки для людей, яким дійсно важко стояти. Але я б теж не відмовилась посидіти і відпочити. Перша дільниця приїхала до ТВК опівночі, каже Антон Платонов. Зала очікування тут не передбачена. Аби уникнути конфліктів та непорозумінь у черзі, кожна дільниця отримує порядковий номер. До ТВК заходять за запрошенням. Ми фіксуємо дільниці по приїзду їх з повною документацією, з повним переліком документів. Це є протоколи, бюлетні, члени комісії і поліція. Ми їх реєструємо за порядковим номером. Згідно порядкового номеру вони здаються в територіальній виборчій комісії. Після прийняття протоколів бюлетені із дільниць несуть до сховища. Далі члени ДВК їдуть до Фортечної або Подільської територіальної виборчої комісії. Обидві розташовуються в одному приміщенні. Тут здають бюлетені, призначені для голосування за міського голову, депутатів міської та районної рад. Члени Подільської ТВК повинні прийняти документацію із 43 дільниць, Фортечна ТВК – із 77. В середньому на одну виборчу дільницю ми витрачаємо близько півгодини. Чому? Тому що нам необхідно перевірити комплектність мішків, в яких знаходяться виборчі бюлетені, зробити опис цих мішків, а також ми перевіряємо протоколи дільничної виборчої комісії на баланс, на відповідність, чи всі цифри внесені вірні. Перша дільниця приїхала приблизно о 5-й годині ранку, одразу ж поїхала на уточнення. От по часу мала дільниця приблизно 30 хвилин, середня дільниця 40 хвилин, велика дільниця 50 хвилин – година. От, оскільки я повинен опрацювати 3 види виборів, от не одні, а 3, відповідно, зачитати 3 протоколи, відповідно, якщо знаходиться помилка, ми відправляємо на уточнення. Часто буває, що дільниця приїжджає з уточненнями, і ми повторно відправляємо на уточнення. Робота дільничних виборчих комісій завершиться лише тоді, коли Фортечна та Подільська ТВК приймуть їх протоколи. Завершити свою роботу районні ТВК планують через 3 доби. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Міським головою Кропивницького знову може стати Андрій Райкович. За паралельним підрахунком штабу політичної партії «Пропозиція» він набрав 53,24% голосів. І таким чином перемагає вже у першому турі. Аналогічна ситуація і з представниками партії «Пропозиція» до міської ради. Ми зараз знаходимося, продовжуємо підрахунок голосів і здобуваємо 16,39% голосів до міської ради. І також лідируємо серед політичних партій до міської ради. Екс-нардеп Віктор Лозінський, який сидів за вбивство, за попередніми результатами переміг на виборах ОТГ в Кіровоградській області. Він балотувався на голову Підвисоцької громади Голованівського району як самовисуванець.
Нагадаю, 2009 року Лозінський під час полювання убив жителя Голованівського району Валерія Олійника. Колишнього депутата засудили до 15 років тюрми. Через 5 років його випустили з колонії через хворобу. А торік судимість із Лозінського за рішенням суду зняли. По тих результатах, що є, то можу сказати, що є шанс на перемогу. 35,29% склала явка виборців на Кіровоградщині. Такі дані оприлюднила Центральна виборча комісія. У Кропивницькому зі 180 тисяч виборців проголосували лише 53 тисячі. Два кримінальні провадження розпочали поліцейські під час виборів на Кіровоградщині. Про це розповів начальник головного управління Національної поліції в області Роман Коз'яков. Загалом у день виборів правоохоронцям повідомили про 104 порушення виборчого процесу. Одне з яких по місту Кропивницькому, де в виборчій документації виявлено прізвище кандидата з іншої виборчої дільниці. Інше кримінальне провадження по місту Долинська, де виявлено відсутність 10 незаповнених виборчих бюлетнів. На сьогоднішній день перевірка по іншим зверненням триває. Кримінальне провадження порушені за ознаками статті 158 з позначкою 1 та 158 з позначкою 3 Кримінального кодексу України. Перешкоджали роботі спостерігачів, забороняли фотографувати та неправильно заповнювали документи. Такі порушення на виборчих дільницях зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» в області. В день виборів на дільницях зафіксували 20 порушень. З боку територіальних виборчих комісій втроє більше – 58. Це пов'язано з тим, що члени дільничних виборчих комісій десь на 50% були не готові до підрахунку голосів, саме до процедури підрахунку голосів. І ви побачите, у нас тут там є на відео, на фото ми зняли, що документи, виборча документація, яка надходить в територіальні виборчі комісії, вона, ну ми тут порахували, скільки йде на уточнення, десь на 50% неправильно оформлено. Без газу залишилось щонайменше 80 будинків, які постраждали від буревію в мікрорайонах Лелеківки та Старої Балашівки у Кропивницькому. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва міської ради Сергій Білокінь. Наразі на місці працює 11 слюсарів. Кіровий газ працює. Значить, Балашовка. З 22 будинків перевірили 18, 4 залишилося, то до сьогодні вони повинні закінчити все. По Лелеківці на ранок було 60 адресів. Працюють бригади. Учасників міського реаліті-шоу «Хочу тут жити» відібрали в Кропивницькому. Свою улюблену пару підтримували протягом 10 днів смс-голосуванням. З-поміж 25 пар до участі в шоу обрали тільки 8. Відтепер вони боротимуться за однокімнатну квартиру в новобудові обласного центру. Під час проєкту учасників чекають конкурси на кмітливість, спритність та знання історії міста. Головними медіапартнерами проєкту є телеканал «Вітер» і Центральне українське бюро новин. В шоке. Мы, наверное, в шоке. Я хоть и включал такой мужика до последнего, типа, не волнуйся, все в порядке. Не в порядке. Дико страшно, дико волнительно. Но, к счастью, мы в проекте, а Леночка расскажет, почему мы решили взять участие, потому что я не знаю. Сегодня до последнего момента подкашиваются колени, до сих пор не верится в то, что мы попали. Мы в это очень сильно верили. Большая группа поддержки. Пошли мы, потому что, ну, если не мы, то кто? На нас чекає 7 епізодів реаліті-шоу «Хочу тут жити». В кожному епізоді змагатиметься по 2 команди. І в фіналі змагатиметься 3 команди. Одна команда буде ще раз повернута в проєкт, знову ж таки, глядацькими голосами. Тому слідкуємо в листопаді на телеканалі «Вітер». Такими були новини понеділка. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Я ж з вами прощаюсь. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. Жовтень об'єднався із народом і з приятливою синоптичною ситуацією показує носа платіжкам за опалення. 27 жовтня на небі буде хмарно з проясненнями, істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 13 до 18 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 6-11 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо в день від 15 до 17 градусів вище нуля, вночі 8-10 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину.
Хто може відключити чи прикрутити обігрів, тому щастить. Щоправда, в кого старі системи, той просто може уявити себе серед пальм та пляжу. І потім заплатити за комунальні послуги, ніби він злітав у Шарм-ель-Шейх і гарно там погуляв. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».